Мої вітання усім глядачам по тобік екрану, які обіцяли, повернулися о 17:00 в ефір наживо. І будемо говорити далі про те, як працює парламент у воюючій країні. Ну і зрештою, чим сьогодні наші парламентарі без політики долучаються до того, аби на нашому фронті, дай Бог, уже було мирне небо і по всій Україні. У цій студії наживо Ігор Гузь, народний депутат України. Мої вітання вам, пане Ігорю. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, я знаю, що дійсно воюючий парламент у воюючій країні працює. Ви про це писали, робили звернення. Я знаю, що ви були в Києві. Я вас кликала на ефір. Це був четвер-п'ятниця, плюс-мінус. От наскільки сьогодні дійсно це безпечно, і наскільки можна оперативно приймати рішення, які допомагають активізувати усе, що тільки можна в державі, яка воює? Ну, мені здається, перше, важливо, щоб люди бачили про те, що парламентарі такі ж самі українці, і якщо є загроза в Києві, вона без сумніву є, є обстріли і так далі. Я от там ночував, де я знімаю квартиру в центрі, не так далеко прилетіло, бо я живу в центрі добре. Міста, але теж це відчувається. Але парламент повинен працювати, і він повинен показувати воюючій країні приклад, що... Ми теж збираємося, ми приймаємо рішення саме в столиці країни. Можливо, будуть питання десь згодом, але я сподіваюся, що цього на порядку денному не буде. Десь якісь там іде мова про дистанційне голосування і тому подібне. Але мені здається, що ключовим сьогодні є те, що парламент засідає там, де має засідати, в приміщенні Верховної Ради України на Грушевського 5. Ви знаєте, я одразу запитаю про парламентарів-зрадників. Багато посивілих таких і пустих рядів з'явилося серед ОПЗЖ і не тільки. Ви знаєте, я думав, що буде більше. Бо я так стежила за вашою картинкою, там густо. Дивіться, я думав, що буде більше. Ні, здається, щоб я не помилився, останнє засідання, це десь 370 депутатів було присутньо, тобто з 421-го, да? Тобто не так багато. Ну, є ж там по хворобі, по інших моментах. В ОПЗЖ, звичайно, там не густо. Але так, в цілому, треба сказати, що парламентарі відповідально ставляться до своєї роботи. Ви знаєте, одне із тих от питань, яке було на порядку денному, це про те, що всі, хто сьогодні працюють із країною-агресором, мають піти до в'язниці, якщо це буде викрито. 10-12 років позбавлення волі. От дивіться, наскільки це сьогодні серйозно. От я навіть не дарма кажу, сьогодні дуже багато людей можуть поширювати якусь інформацію, яка нам не на користь. Знову ж таки, це стосується і медіа, і ЗМІ. От в цьому питанні це один із законопроєктів, номер 7186, посилена кримінальна відповідальність. Дасть воно щось? Люди налякані в цьому моменті? Ні, я думаю, що дасть, тому що, ви знаєте, призупинили фактично існування проросійські політичні партії. Уже до війни ми прикрили рішення РНБО, дуже багато медіа, які працювали на Росію. Тому мені здається, оця історія про колаборантів, да, це, власне, ті люди, які працюють в Україні на агресора. Ця історія, вона абсолютно правильна. На жаль, ми затягнулися з цим. Треба було це робити набагато раніше, щоб призупинити цю історію. Але мені здається, що за ці всі речі, які сьогодні творили такі люди, як Шарій, там, Кива і так далі, рано чи пізно вони знайдуть свою кулю однозначно. Я в цьому глибоко переконаний. Питання стоїть не в там, закритті цих медіа чи там, позбавлення депутатського мандату. Стоїть питання в те, що ці люди будуть нести відповідальність за ті жертви, які сьогодні ми маємо, за тих дітей, які вбиває Росія і тому подібне. Ви знаєте, от ще один такий, пробіжуся просто основними моментами. Хто хоче, зазирніть на сторінку Ігоря Гузя, там все детально розписано. Але у нас починається посівна кампанія. Тут є питання, знову ж таки, до всіх аграріїв, які сьогодні мусять вийти і мати гроші, за що цю землю обробляти. Це експорт і товарів, які сьогодні найбільш необхідні. Що в нас тут? Бо я знаю, що, знову ж таки, кредити нібито за спрощеною системою для усіх наших аграріїв. Але, окрім цього, ну, йдеться і про право на земельні ділянки. За спрощеною системою. Останні декілька засідань Верховної Ради, щоб люди правильно розуміли. Це було питання боротьби з колаборантами, це було питання підтримки економіки, це дуже важливо в сьогоднішній час. І це було питання підтримки української армії, територіальної оборони і всіх інших підрозділів з точки зору, ну, дуже багатьох факторів. Що стосується економіки, однозначно треба сіяти, однозначно треба максимально там, де відносна тиша, запускати економіку від... не знаю, кафе, до заводів, до чого завгодно, економіка повинна працювати. На жаль, всі повинні розуміти, що ця війна вдовго, ніхто, я думаю, ніякий Нострадамус не може сказати,
Наскільки, але це місяці. Відповідно, ми не можемо, да, сидіти, склавши руки. Ті люди, які можуть сіяти, які мають сіяти, да, що приходить квітень, ті люди, які можуть виробляти і тому подібне, там, де це можливо, наприклад, Волинь абсолютно підходить під цю ситуацію. Тому дуже багато законопроєктів, це, власне, сприяють тому, аби дати поштовх певний розвитку економіки. Да, ми розуміємо, що буде спад, ми розуміємо, що багато інших чинників, але дуже важливо, щоб люди повірили державі, воюючій державі сьогоднішній день, щоб можна було платити податки, щоб можна було десь фінансувати, десь рухатися і так далі. Та саме релокація, да? Тобто коли підприємство приїжджає з території, от я знаю Новолинськ-Володимир, є ряд підприємств з Бучі, Ірпіня, Ворзеля, да? Там були потужні підприємства, які шукають можливість з своєю, скажімо так, інфраструктурою зупинитися десь на Західній Україні, тому що там все знищено, а їм вдалося там окремим частину вивести, устаткування, окремим там все. Окремо просто хочуть без устаткування далі починати працювати бізнесмени. Все це дуже важливо на сьогоднішній день. От ви знаєте, от я якраз от запитання на продовження. Луцьк і Нововолинськ – це два міста, які надали найбільшу кількість приміщень і вільних площ для того, щоб ми могли розміститися ті підприємства, які сьогодні до нас можуть їхати. У фаворити залишається Закарпатська область, Івано-Франківська, на жаль, бо ми прикордонні, трошки нас бояться. Ось я запитаю за Бориса Карпуса, сприяють? Ідуть у Нововолинську на зустріч, шукають площі? Максимально, звичайно. Площі є, є завод 100, є ряд інших площ. Тобто, в принципі, нема з цим проблем. Максимально відкриті, максимально зустрічають усіх, максимально шукають інструментарії міською радою десь якісь. Тобто, в принципі, успішно. Я от сьогодні подивився, завтра буду мати зустріч з міським головою Володимира Ігорем Пальонкою. Теж вони активізують. Чуть доганяє, так би мовити, Новолинськ, Луцьк, але теж активізували цю роботу. Тому що дійсно є фактор білоруський. Очевидно, багато хто боїться десь наступу з цього боку. Відповідно, обирають більш спокійнішу історію, хтось не боїться. Розумієте, тут ситуація така. Вона, її важко десь змоделювати чи важко десь підштовхнути. Люди вирішують самостійно, де їм краще зупинитися, в тій біді, в якій вони опинилися. Спрощена податкова система по оподаткуванню, те, що ми знаємо, так запустили в дію, те, за що ви голосували буквально тиждень раніше. Це сприятиме, це те, за що ми боролися стільки років, щоб, знаєте, РРО, яке відтермінували, так зараз можна працювати. Воно дасть от, хоча б мінімально запустити поштовх. Ми бачимо, що робиться з ВВП от буквально останній тиждень. Наскільки ми маємо падіння? Ну, падіння зрозуміле. В країні війна, тобто в яскравій такій страшній фазі, тому тут якби дискусії не може бути. Все буде працювати. І спрощена процедура по митниці, не тільки гуманітарних вантажів, дуже багатьох інших і так далі. Техніка сільськогосподарська, звичайно, попадає. Тобто, сюди. Дивіться, в принципі, ці речі бізнес повинен відчути. Той бізнес, який готовий працювати, воно, звичайно, дасть. Можливо, ну, це не все, так би мовити, що би потрібно там, але я думаю, що от на цьому тижні парламент буде теж засідати, тобто щотижнево назбирується певна кількість законопроєктів спільно з урядом, спільно з комітети теж засідають. Так, в основному в Zoom це відбувається, да, онлайн, але наш комітет приймає певні рішення, дуже складні рішення. Ви знаєте, що ми займаємося, наприклад, питаннями органів місцевого самоврядування. Сьогодні дуже багато територіальних громад опинилися під окупацією, що їм в такий час робити, да, міським головам, заступникам, депутатському корпусу. Ви знаєте, який терор є. Це комітет з питань децентралізації. Децентралізації, органів державної влади і все, що з цим пов'язано. Зеленський заявив буквально вчора про те, що фактично декілька міських голів були вже вбиті, декілька ми не можемо знайти. Тобто дуже складна історія, треба людям пояснювати, як в такий складний момент для їхнього життя має продовжувати працювати та чи інша територіальна громада на окупованій, на тимчасово окупованій території. Тобто, я так розумію, має бути напрацьований алгоритм дій, що робити в тому варіанті, в тому і в тому. Звичайно, але... Коли вивезли мера, як ми це знаємо, зі скількома це було. Так, але там є і морально-етичні, і багато інших чинників, тому що це виклик для кожного міського голови, повинні розуміти. Коли танками заїжджають на центральну площу, твій кабінет вривається з автоматами, ну не так просто прийняти правильні рішення, але в будь-якому випадку певні алгоритми повинні бути напрацьовані. Ми над цим теж працюємо. Я повернуся до питання економіки. Була заборонена продаж підакцизних товарів. Зараз це розблоковано на території всієї області. От ваша думка просто на продаж алкоголю? Я вважаю, що це глибока помилка. Я вважаю, що в час війни продаж алкоголю – це глибока помилка. Чому? Тому що, перше, дуже багато зброї на руках.
легальної, нелегальної. Друге, дуже багато людей, переселенців, біженців різного характеру, чоловіків, зокрема, які не можуть виїхати, хочуть. А ми їх не знаємо. Третє, ну, ми їх не знаємо і багато інших чинників. Третє, це наелектризованість суспільства. Психологічно ви повинні це теж розуміти. Ми будемо жити в новій країні. Якщо у нас був синдром після початку війни в 2014 році, дуже складний психологічний, зараз це буде в десятки разів ще складніше, тому що втягнуто дуже-дуже багато цивільних, да, майже вся країна. І в цей час дозволити продаж алкоголю, аргументуючи тим, що це пожвавить економіку, дивіться, трішки, можливо, пожвавить, але буде біда. Я переконаний, так чи інакше, ми стикнемося з проблемами. І тут ще інша історія, це вже друге рішення керівника Волинської військово-цивільної адміністрації. Попереднє він прийняв, але всі міські ради, от чотири міста наших, да, більшість територіальних громад всупереч прийняли рішення, що до закінчення військових дій воєнного стану на їхній території не буде це прийматися. І користуючись там тими повноваженнями, було прийнято рішення, яке сьогодні дуже важко оскаржити, власне, неможливо. Да? Бо я підписано Зеленським. Я вважаю, що це помилка. Я не критикую жодним чином, але це моя точка зору. Я вважаю, що варто було б відновити продаж будь-якого алкоголю виключно після закінчення дії воєнного стану. Ви знаєте, я просто єдине, як то кажуть, серед всіх злих намірів є якийсь плюс. Тільки буквально за останні вихідні 6 автівок було вилучено від водіїв, які кермували на підпитку на користь Збройних сил України. Ну, це, ну, хоч... це такий плюс, знаєте. Ну, це такий ось плюс. Але ви знаєте, про автівки є значно більший плюс. Про це ми будемо говорити далі. Ваша ось ця така мета пожвавлення хлопців у швидкості на фронті, йдеться про профронтовий пікап. Ми показували це в наших новинах, про ваші звернення. До речі, я вам дякую, що ви себе записуєте, тому що журналістам це полегшує роботу. Ви одразу можете бути онлайн з будь-ким в будь-яких соціальних мережах. Скільки вже є машин в наших бійців і 14-ї бригади, і не тільки? Дивіться, перші 6 автомобілів я особисто з колегами завезли в розташування 14-ї бригади. Зараз ми, я думаю, будемо вести 5-6 автомобілів в розташування 39-го зенітно-ракетного полку. І ще багато автомобілів індивідуально різним, якби, підрозділам ми по одній, по дві, два автомобілі надаємо. Але ви повинні розуміти, що фронтовий пікап – це не тільки ми купуємо разом з людьми, да, ці автомобілі, або беремо в подарунок, або є спонсори, там, благодійники і так далі. Ми й допомагаємо. От сьогодні дзвонить колега з Кропивницького. Хлопці їхні хочуть купити, але їм далеко, і кажуть, дивись, ми передаємо ресурси, поможіть вибрати, пригнати, подивитися на СТО і так далі. Ми цим теж займаємося. Тобто, супроводжуємо дуже багатьом підрозділам, власне, оцей процес, коли є в нас ціла мережа людей, які можуть вибрати, показавши, пригнати сюди, передивитися на СТО і загнати туди, бо не обов'язково це, наприклад, там Кропивницький, це може бути в якійсь точку, де вони сьогодні знаходяться. Це теж затребувана послуга, власне, для тих, хто сьогодні воює. Ми поставили амбітну ціль. Це логістика така. Ну, звичайно. І воно додає, тому що люди, які мешкають на Західній Україні, вони десь з цим стикаються. Да? Люди, які мешкають в центрі, десь там на Сході, на Півдні, ну, там є проблеми, вони не знають, як це зробити правильно. І в нас є хлопці, якби, які їдуть, купують, привозять, відвозять, ремонтують і тому подібне. Подивимося. Я думаю, що ми зараз повеземо зенітно-ракетному полку і далі будемо далі працювати. От з командиром ми говорили, знов 14-ї бригади, є питання в бусиках. От є необхідність. Не тільки в пікапах, да, от в бусиках ми вже два їм якби привезли. Броньовані? От, не обов'язково. Тобто возять дуже багато різного цими бусиками. І от є такий запит, відповідно, шукаємо, дивимося. І хочу в ефірі вашого телеканалу звернутися. Хто має можливість допомогти, пишіть, ми з радістю, будь ласка. До речі, є люди, які от кажуть, ми допоможемо і хочемо самі завести разом з вами. Кажу, ніяких проблем. Ну, є питання безпеки, тому що ми веземо, власне, в точку, відповідно, розташування. Ось там непрості історії, але якщо людина готова, це, я вважаю, цілком нормально. Дивіться, от ви сказали, що люди можуть до вас долучатися. Ви приймаєте особисті повідомлення? Чи от штаб захисту Волині, який працює з вашою ініціативою? Можете писати на сторінки фронтового пікапу, можете писати мені особисто, штаб захисту. Тобто є фестиваль «Бандерштат» долучився.
до цього, тобто молоді люди, які працювали. І в Луцьку вони є сьогодні, ми спільно працюємо. І, бо наш оргкомітет, він частина в Володимирі, частина в Луцьку, по-різному. Але ми працюємо на одну мету, тобто тут ніхто не ділить. Звертайтесь. Наскільки закордонні нам партнери, із яких країн до нас відкриті і долучаються? Ну, я особисто, моя команда активно працюємо з литовцями. Тільки що перед вашим ефіром мав розмову з віце-спікером Литовського Сейму, вони вже були тут двічі. Це що вони були в парламенті, так, приїздили? Вони були в парламенті, це була перша делегація, власне, парламентарів з країн Європейського Союзу. Молодці. Під час війни? Звичайно. Перші. Ось, перед тим я їх вивозив на кордон з Республікою Білорусь, зараз знову вони їдуть і знову везуть автомобілі, тому що той автомобіль, який вони там вручили з квадроцикла, ми завезли, вони бачать, відповідно, ми так домовилися з ними, що вони спілкуються з колегами, і депутатами, і органами місцевого самоврядування, бізнесменами, відповідно, будуть щоразу привозити по декілька одиниць техніки, тому така історія. Є дуже багато інших чинників там. Зараз хочемо активніше попрацювати з латвійцями, в принципі, їх трошки втягнути активніше в цю історію, тому що, от я вам скажу, це не секрет щодо нашої бригади. Нормальне, мені сказали хлопці, забезпечення, да, є харчі, є броніки, є каски, власне, бригади, да, там, 14. Напередку, на фронтових діях. А от пересування, розумієте, це дуже така актуальна тема, тому що шкодять, ну, верніше, розстрілюють ці пікапи, там, інші моменти десь, а вони повинні бути мобільні, да, вони кинули там ті джавеліни, вони кинули набої, там, автомати і так далі, оперативно пересуваються ділянкою там, де вони знаходяться. Це буде актуально однозначно, мені здається, що ми, українці, як ті мурахи, скупимо всі такі автомобілі, аби вони були лише на ходу, тому що хлопці кажуть, нам байдуже, як він буде виглядати, да, яка, якого року випуску він і так далі. Він повинен їхати і повинен бути пристосований до тих завдань, які є. І бажано на повному приводі. Це для всіх порада, хто нас чує, хто може цьому допомогти і посприяти. Ви сказали, що країни, саме прибалтійські країни, найбільше зараз наші союзники, і вони приїхали. Я надіюся, що вони приїхали не на екскурсію сюди в парламент подивитися, а поїхали б глибше подивитися. Вони якісь висновки повезли з України? От ви з ними спілкувалися? Дивіться, ми мали зустріч з Віталієм Кличком. Це важливо, все-таки. В той день, коли ви були в парламенті. Так, звичайно. Ними, і ми проїхалися всіма оцими основними точками руйнування. Я хотів спеціально, щоб вони побачили ці п'ятиповерхівки, які були зруйновані, дуже багато інших торговий об'єктів. Торговий центр, який... Звичайно, ми дивилися теж. До речі, це литовська інвестиція, цей торговий центр. Це литовська інвестиція, яка була знищена. Ну, дивіться, вони чітко розуміють, що після України може бути їхні країни, зокрема Естонія, Латвія і Литва, можливо, Польща. Тобто вони це чітко розуміють, що ми сьогодні як останній заслін європейської цивілізації від Орди, я би так це сказав. Тому допомагають максимально. Я, до речі, там вважаю, що литовці, хоч вона невеличка країна, ну те, як вони відносяться, як вони свої військові склади там пустими зробили, власне, і віддали все, що могли українцям, і допомога гуманітарна, і паливо, і дуже багато-багато інших чинників, і дуже посол толковий Вальдемара Серапінос, який і в Києві, і в Львові, і вивчив українську мову. Тобто, в принципі, вони на передньому фронті разом з українцями. Те, що делегація приїхала, ну, повірте мені, в спокійній Європі поїхати в Київ, хто їздить в Київ, той знає, як добратися там не так просто. І в самій столиці дуже багато нюансів, тому я вважаю, що це правильно. Про інші країни, що скажете? От, до прикладу, якщо не помиляюся, це Греція та Туреччина, про гуманітарний коридор почали говорити щодо порятунку 170 тисяч маріупольців. Наскільки це реально? От і завтра будуть переговори, ще за один момент. Важко сказати. Я вважаю, що тут це не заяв, прерогатива просто Міністерства закордонних справ. Ми знаємо, що Офіс Президента веде таку роботу. Ми чули вже давно, що Макрон з греками, з Ізраїлем пропонували якось, скажімо, вивезти людей з Маріуполя, припинити той геноцид, який там відбувається. Але що ми бачимо, що Орда не йде на переговори, ви бачите. Більше того, ви знаєте, зараз такі речі пише мені, от ви кажете, в особисті повідомлення жінка. Її чоловік загинув в 14-й бригаді на початку березня. І так сталося, це як приклад, що це було в самій гарячій точці, сьогодні вона окупована. І його, і багато інших хлопців, які загинули, на жаль,
похоронили тимчасово в братській такій могилі, да? І вона просить, як можна забрати тіло, там, плаче просто. Я кажу, ну, вияснив, що ця територія окупована на сьогоднішній день, я їй пояснюю, дивіться, або ми маємо відбити це село, або ми маємо знайти якісь інструменти і по полонених, на жаль, вони теж є, і по тих, хто таким чином загинув, тому що жінка хоче поховати свого чоловіка. І ці виродки, вони ж не даються зробити, і не дадуть, розумієте, ви бачите, як там стріляють і тому подібне. Навіть якби це їхали волонтери чи якісь Червоний Хрест мав би включитися, якого ну, немає. Ви знаєте, з історією з Червоним Хрестом вся країна знає, наскільки ганебно це все з Міжнародного Червоного Хреста. Але я сподіваюся, що будуть знайдені якісь механізми, це теж важливо. І ситуація з Маріуполем, і полонені, і отакі, на жаль, хлопці, які загинули, власне, на території, яка сьогодні тимчасово окупована Російською Федерацією. Я мушу запитати за прикордоння. Ви давали свої інтерв'ю по цій темі вже не раз, і ви були на прикордоні з білорусами і писали їм звернення білоруською мовою. До речі, воно є теж. Його можна передивитися. Я звертаюся до всіх мешканців нашої сусідньої держави, передивитися звернення наших парламентарів. Слухайте, є якась реакція від них? Хтось вам написав про щось звідти? Можливо, якусь інформацію дав, що в них там по настроях станом на сьогоднішній день? Тому що не знімає Генштаб напруги на цьому кордоні. Дивіться, перше, звернення моє, хвилинне білоруською мовою до білоруських матерів, подивилося в сукупності 2,5 мільйона людей. Я не ділю там білоруси, українці, але повірте, це велика кількість людей, це говорить про те, що воно має запит, і це було саме в точку, аби білоруські матері працювали і не посилали своїх хлопців сюди, де ми їх будемо просто вбивати, тому що вони прийдуть на нашу територію. Що стосується Білорусі, дивіться, є багато, якщо ви думаєте, що там залізний кордон, це не так. Там родичів тільки моїх і дуже багатьох інших, десятки і сотні, да? Плюс опозиціонери, плюс колишні працівники силових структур і багато інших. Тримаємо постійно контакт. Зараз, звичайно, Генеральний штаб говорить те, що і, власне є, що війська стоять на кордоні. Вони там пройшли ротацію, певно, що Брестська десантно-штурмова бригада повернулася, власне, до... Дивізія, вибачте, повернулася в розташування в самому Бресті. Це говорить про те, що при бажанні можна актуалізувати питання нападу. Але поки, наскільки я не військовий, наскільки я аналізую всю ситуацію, поки цього немає, слава Богу. Тому що не тільки тому, що ми зараз з вами в Луцьку, відносно мирному, хоча ви знаєте, що вночі були тут у нас історії. На превеликий жаль, теж нехороші, але в цілому ситуація, ми в глибокому такому тилу. І відкриття ще одного фронту, да, північного, я вважаю, що воно якби нам не на руку. Але ми маємо бути готові, повірте. Ми продовжуємо навчання різного характеру. Сьогодні у нас була нарада моєї команди. Ми проговорили історію про те, що треба актуалізувати навчання для цивільних у випадку можливої хімічної атаки. Да? Це дуже актуально стало і зараз. Власне, і ліки, які потрібно мати, і багато інших чинників, і як реагувати. Тому що ця історія, вона якось була ну, уникнена. Да? Тобто ми про це не говорили, тому що навіть подумати про таке, що росіяни можуть завдати таких атак, не було. Я вважаю, що це треба масово, щоб кожен волонянин знав у випадку, не дай Боже, таких речей, як реагувати, що робити. Там є певний алгоритм, і треба масово, я вважаю, тиждень-два провести навчання, причому скрізь, в колективах, записати ролики, де можливо, в громадах і так далі. Ми оцим теж зараз будемо займатися. Штаб захисту Волині. Я бачила, що ви організовуєте навчання щодо до медичної, різної тактичної підготовки. Дає результати. От я, наприклад, там була на наших навчаннях в Луцьку. Там от орієнтовно там 5-6 тисяч тільки одні з окремих штабів проводять. Ви по кількості скількох уже могли навчити мінімально? Ми не рахували, але це вже насправді тисячі людей. Тисячі людей. І користь є, очевидно. Ну, ви повинні зрозуміти, що за 2 години навчити до медичної підготовки важко. Це треба вчити десятки лекцій, але це основи. Да? Так само, наприклад, автомат Калашникова, розбірка, збірка так. Тактичні речі, там стрільба і тому подібне, ті самі коктейлі Молотова. Ви зрозумієте, це основи основ, і ми кажемо, дивіться, сьогодні в Ютубі є дуже багато матеріалу, ви можете далі покращувати цю роботу, а ми вже по другому разу зараз плануємо дещо активніше якби спробувати і глибше розвивати цю історію. Тому, в принципі, запит є,
телефонують люди з усіх усюд, що приїжджайте. І особливо ті громади, які на кордоні з Білорусією, для них це актуально. Скільки прийняла ваша громада? От, зокрема, я так говорю про громаду в цілому, Володимир-Волинський напрямок, Нововолинський напрямок біженців. Чи багато там залишається, чи транзитом і їдуть через вас далі? Ну, я не можу зараз сказати, бо ж постійно міграція йде. Точно кількість, але це тисячі людей. Більше Нововолинськ з ряду причин, от, можливо, тому що бояться, що в Володимирі є військові частини, там інші об'єкти, і плюс Володимир теж було бомбардування крилатими ракетами в свій час. Ось, є по селах, є по маленьких громадах і так далі. Ну, бачите, ті люди, які приїжджають, хто має можливість, їде за кордон, без сумніву. Люди старшого віку, такого поважного, люди, які десь, які, можливо, не готові до того, щоб там, або хочуть бути в Україні, лишається тут. Хтось якийсь певний період приходить в почуття саме тут, особливо от Маріуполь, там, де обстріли, Чернігів і так далі, і потім вже їде. Ну, тобто цей процес, як на мене, він такий, знаєте, рухливий. Багато хто повертається, до речі. Повертаються люди, які в перші дні... За кордону, додому. Люди, які в перші дні поїхали, я таких десятки знаю, за кордон, вони повертаються і в Луцьк, зокрема, Володимир, Нововолинськ стають до роботи і так далі. Вони бачать, що поки як такої загрози немає, відповідно, не тільки чоловіки, але й жінки повертаються з сім'ями. Ви знаєте, на сам кінець, те, що болить кожному, буквально тільки ці вихідні, субота, неділя, на території України залетіло 70 крилатих ракет, ось десь так співпало з виступом Джо Байдена у Польщі, так говорять експерти. Слухайте, про це закриття неба ми, напевно, вже тільки кого не питали. Можливо, ваші міжнародні колеги, експерти, говорять про це щось глибше. Тому що ми всі говоримо про закриття, не так просто його закрити, і ми всі розуміємо, що вони голі босі в своїх країнах не лишаться, поділившись із нами всім. Що, можливо, знаєте ви? Ні, дивіться, треба людям чесно сказати, вашим глядачам, суть не в тому, голі босі. Суть в тому, що якщо небо буде закривати поляки з польської сторони, вони наражаються на небезпеку, коли крилаті ракети будуть бити по їхній території. Крапка. Це ж, ви повинні розуміти, що таке закрите небо. Наприклад, є такі системи Patriot, які є в Румунії, є в ряді інших країн, які можуть закривати Україну. Але тоді на цій території цих країн може бути, і очевидно буде, удари з Російської Федерації, з Чорноморського флоту. І вони бояться. Вони просто бояться це зробити. І ви чули Байдена, який сказав, ми підтримуємо, ми даємо зброю, ми даємо багато чого. Але втручатися навіть в таких ситуаціях, в конфлікт, ми не хочемо. Чи це правильно? Я вважаю, що ні. Тому що, очевидно, вони не, ну, я не можу сказати, що лишають наодинці, тому що працюють джавеліни, стінгери, баяктари. Ще багато чого ми не знаємо або не можемо сказати. Різних чинників, але тут буде важко достукатися, тому що приліт Байдена сюди, власне, в Жешув, для того, щоб показати Польщі і країнам Східної Європи, членам НАТО, що ми вас не здамо. І це важливо. А з Україною там інша історія. Ну, дивіться, ми можемо тільки говорити про те, що нам прикро, але це наша країна, ми будемо битися в тих умовах. Я, наприклад, вважаю, що треба пожвавлювати поставки тих самих стінгерів, джавелінів, ПВО, яка сьогодні обіцяна, і я думаю, що вона вже довозиться, деяка вже працює, ви ж бачите, що значно зросла кількість ракет, які ми збиваємо, це теж прекрасно. 70 тому, там долетів від... Тому, знаєте, це такий момент, коли ми в постійній контакті з нашими союзниками, і все, на що вони здатні, ми маємо витягувати сюди для того, щоб покращувати обороноздатність. Ви знаєте, на сам кінець я всіх завжди прошу в цій студії наживо на 12-му каналі підтримати наших хлопців. 14-та бригада, яку ви вже підтримуєте, усі інші, до кого поїдете, кого знаєте особисто, хто чує нас на передовій і тут хто стоїть. Тому що і тут, в тилу, теж потрібно берегти мир і спокій, бо ви знаєте, самі проблеми з алкоголем і не тільки є. Дивіться, однозначно, я переконаний, що кожен, хто є сьогодні на фронті, він відчуває цю підтримку. Починаючи від простих людей, закінчуючи органами влади і журналістами і так далі, і ця підтримка, вона величезна. Що стосується роботи в тилу, повірте, це теж важливо. Посіяти сьогодні, завтра зібрати урожай, дати
податки країні, щоб ми мали з чого хліб пити, це теж важливо. Ваша робота теж важлива сьогодні інформувати тут, на Волині, що відбувається, які в нас є події і тому подібне. Повірте, дуже важливо просто, щоб ми всі розуміли, що щоб кожен мав своє місце, да? І щоб він його знайшов по мірі можливостей. Якщо ти народний депутат, ти можеш, напевно, більше підключай те, що ти можеш, твої можливості, твої варіанти. Якщо ти просто волонтер, ти можеш навіть більше зробити, да? Завдяки своїм організаційним можливостям і так далі. Тобто я до того веду, що ми всі в одному строю, насправді, для допомоги Збройним силам. І вони це відчувають, повірте. Все буде Україна? Однозначно. Ігор Гузь, народний депутат України, був гостем нашого ефіру наживо. Бережіть себе. І дякую. Ми обов'язково побачимося в мирний час у цій студії. Дякую всім глядачам. По той бік екрану. Не перемикайте. Ми працюємо для вас далі наживо. Будьте з нами, аби знати більше, погодьтеся. Сьогодні потрібно, як то кажуть, отримувати тільки достовірну інформацію з усіх достовірних джерел. 12-й канал є таким. Не перемикайте.